Привіт! Вас вітає народний художній колектив «Дитяча анімаційна студія «Крок». Студії нашій виповнилося 37 років. За цей час студія зняла багато-багато-багато мультфільмів, які отримали на міжнародних кінофестивалях більш ніж 700 нагород. У нас сьогодні велика програма. Спочатку я зачитаю вам маленьку-маленьку, зовсім маленьку главу Лії Котяш нашої Кроківки. Потім я познайомлю вас з творчістю нашої юної, зовсім юної мультиплікаторшою Асею Шинкаренко. Ася Шинкаренко в студії третій рік навчається. За цей час вона зняла 4 мультфільми, зараз знімає 5-й. І отримала більш ніж 10 перших нагород на міжнародних кінофестивалях. Це і у Сполучених Штатах Америки, у Канаді, у Греції, Словенії. І зараз вона отримала перше місце гран-прі в Японії. Ви уявляєте собі, яка талановита дівчинка. От ми її послухаємо і подивимося її новий мультфільм. А зараз я, як і обіцяв, зачитаю маленьку главу Лії Котяш. От і як вона виглядає. Ідеї. Вони не питають, приходити в голову чи ні. Просто з'являються раптово, як грім з ясного неба. А потім мучать, поки їм не втілиш, поки їх не втілиш в життя. І що ж робити, коли з'явився сюжет, з'явився персонаж, і картинки можливої анімації не дають спокою? Яким би легким не був політ творчого замислу, проте постають питання, як знімати, за допомогою чого? І тут, як послання з небес, знайомство з Юрієм Всеволодовичем і його студією «Крок». Це була цікава зустріч. Тоді прийшли я і Леся. Нам розповіли все. Про заснування, роботу, велику колекцію зайців, цікаві випадки з поїздок на кінофестивалі, досягнення і величезну кількість нагород. Грамоти, між іншим, можна вкрити всю поверхню студії. Я і подружка переглядались і просто таки читалось в очах, що у нас однакові враження і думки. Нам обом стало зрозуміло, що тут знаходиться він, надзвичайний світ мультиплікації, для створення якого в свій час потрібні були зусилля, терпіння і, звичайно, величезна любов Юрія Всеволодовича до своєї справи. 37 років тому було закладено початок дійства, яке ми зараз називаємо «Народний художній колектив «Дитяча анімаційна студія «Крок». Тут багато було зроблено, і ще немало буде. Аніма – душа. Аніматор – той, хто вкладає душу. Юрій Всеволодович – людина широкої душі. Під його керівництвом в студії – все неживе оживає. І ми, я, Леся, Ярослав, взялися надавати життя. Цей процес ще триває. Ми знімаємо і віримо у те, що історія про маленького хлопчика, нашого головного героя, оживе на екрані. Адже тут це можливо. Подскриптум. Процес створення мультиплікації взагалі є дуже цікавим. Особливо для дітей або для тих, кого дитинство ніколи не покидає. Отак і твориться із чистими думками, совістю і єдиним бажанням творити. Тому, якщо так вийшло, що ви ще не причетні до створення анімації, виправляйте це негайно. Ось така глава Лії, нашої Лії Котяш. А зараз я познайомлю вас з творчістю Асі Шинкаренко.
як я вже розповідав, вона дуже талановита юна мультиплікаторша, кроківка. І вона трохи розповість про себе. Вона зараз знімає п'ятий свій мультфільм. І дуже гарно в неї усе виходить. Мене звати Анастасія Шинкаренко, але в мене є псевдонім Сьюзен. Раніше я ходила в мультифікаційну студію у суботу та неділю, але зараз я ходжу тільки в суботу, тільки один день, а должно бути два дні. А в будні ми не можемо, тому що школа друга зміна. Я хочу ходити у неділю, а немає можливості, зачинили неділю. Завдання. Ось ці 8 елементів, з яких треба сьогодні зробити цікаву картину. Ну, картини ви вмієте творити. І ось ці 8. 2 жовтих, 2 зелених, 2 червоних, 2 охрових елемента. І придумати їм назву. Я думаю, у вас вийде гарно і цікаво, і з нетерпінням чекаю. Ви висилаєте мені на Facebook, як завжди. Пока. До побачення. Goodbye.